І традиційно на Росії день без пожежі – прожитий дарма. На цей раз 17 січня запалав поліефірний завод в шахтах Ростовської області РФ. Про це повідомляють кремлівські ЗМІ. Очевидці кажуть, що спочатку чули вибух на підприємстві, а згодом там почалася пожежа. Також з'явилися кадри моменту вибуху. Іншими ефектними відео з їдким чорним димом, що розповзається над районом, місцеві діляться в мережі. Відомо, що вогонь поширився на цех з виробництва наповнювачів для матраців та подушок. Як пишуть Росзмі, завод відкрили лише у минулому році та витратили на будівництво 5 мільярдів рублів. І, о диво, МНС Росії повідомляє аж про двох постраждалих.